Привіт, мої любі! 2026 рік для України, коли всім нам хочеться миру і стабільності, але життя буде нас заставляти весь час кудись рухатися і при цьому ще й брати на себе повну відповідальність за те, що відбувається в нашому житті. Тобто класичне українське «хочу спокою, але треба щось робити». Тому, дорогенькі мої, давайте розбиратися з тим, як прожити цей рік, щоб не вигоріти, а вийти з нього набагато сильнішими. І в цьому сьогодні допоможу вам я, Лілія Таратуто, нумеролог України. Тож, поїхали! Але спочатку давайте розберемося, звідки ж у нас з'явилася оця енергія шістки. Україна народжена 24 серпня. Тому до числа дня народження і місяця народження додаємо ще енергію цього року одиничку. Тобто 2, 4, 8 і 1 в результаті отримуємо 15. 1 і 5 – це буде якраз наше 6. І тут ви бачите, що вже в цьому розкладі з'являються числа 1 і 5. Енергії цих чисел. Це означає, що Україна буде проходити свій кармічний урок 15-й, тобто ставати такою вагомою особистістю в світі, вміти захищати інтереси своїх людей на п'ятірочці і приводити країну, український народ до певної гармонії, до певних якихось корисних рішень для всього українського народу. Ось такий це буде рік. Енергія одинички – це енергія 2026 року в цілому для всієї планети. Тому оця енергія в Україні буде підсилена. Бачите, у нас ніби одиничка накривається ще однією одиничкою. П'ятірочка – це, якщо ми візьмемо енергію України, шістку, і енергію року для світу одиничку, і візьмемо їх різницю, це буде 5. От енергія п'ятірочки – це буде енергія ніби як мостика такого, як можна Україні від одинички дойти до шісточки і при цьому зберегти гармонію, зробити цей шлях найлегшим і найкращим. Ось ці 3 енергії дуже важливі, і ми про них весь час будемо згадувати сьогодні. Енергія 6, енергія 1 і енергія 5. Тож почнемо. 2026 рік, мої любі, для нашої країни – це перехідний рік дорослішання. Ми станемо більш дорослими, більш зрілими. Коли Україна вже не просто бореться за своє виживання, а починає формувати якусь нову ідентичність. І це не буде відбуватися на емоціях, а буде відбуватися з якимись конкретними рішеннями. Не в хаосі, а в конкретному якомусь вибору. Тому шістка, вона заставляє зробити певний конкретний вибір. Рік відповідальності на шістці, але при цьому він вимагає гнучкості. 26-й рік – це рік, час таких дорослих рішень. Відповідальності, наведення порядку в найважливіших сферах життя України. Енергія шістки – це про стосунки, про зобов'язання, про турботу, про вміння брати на себе відповідальність і робити вибір. 26-го року це рік не про спокійну якусь таку турботу, коли все стабільно, коли все ясно, коли все за якимось розкладом відбувається. Ні, це буде як ніби турбота на постійному бігу, в якійсь швидкості. Коли ти одночасно маєш ніби тримати парасольку над близькими, тобто весь час піклуватися про них, а в голові прикидати, як вкластися в якісь терміни, як оплатити все те, що треба оплатити, як вирішити всі ті проблеми, які є, крім сім'ї. І при цьому навчитися м'яко говорити багатьом в твоєму оточенні «ні», щоб не згоріти самому. Тому що коли починаєш турбуватися про всіх, якраз такий ризик є.
Рік під впливом енергії одинички і п'ятірки, про яку ми з вами говорили, це, знаєте, ніби як сім'я в період переїзду, коли начебто всі поруч, начебто разом, але кожен зайнятий своєю якоюсь справою, чимось своїм. І потрібно не просто зберігати відносини між усіма, а треба навчитися домовлятися по-новому, тому що переїзд. Прояснювати якісь очікування, якщо щось не виходить, обговорювати якісь проблеми, вирішувати. І нікому в цьому році не вийде просто сидіти і чекати, що хтось там сам здогадається, чого ви хочете. Тут в цьому році прийдеться всім вчитися говорити. Прямо, з любов'ю, не втрачаючи себе. А ще доведеться навчитися приймати рішення. І в цьому році не завжди ці рішення будуть дуже прості, але їх треба буде прийняти. Тому що саме вони будуть закладати таку міцну основу, фундамент для майбутніх 9 років. Про це треба завжди пам'ятати. Що допомагає от в цій такій ситуації трошки такого хаотичного переїзду? Якась наша гнучкість, коли ми не відстоїмо тільки свої якісь інтереси, а бачимо ще інтереси тих людей, які знаходяться біля нас, чи країн, наприклад. Допомагає трошки гумор, правильно? Здатність помічати своє «хочу» і не плутати його з «повинен», тому що треба себе зберігати теж в цій ситуації. Має бути чесність з собою, хто для мене дійсно важливий, про кого я дійсно маю піклуватися в цьому році. У що я готовий вкладатися? Може, час якийсь настав перебудувати мою систему життя? Ось такі питання всі ці будуть виникати в цьому році. Ми зустріли 26-й рік під енергією шістки, а це енергія відповідальності. І єдине, що я вам можу сказати, не бійтеся її в цьому році. Тому що вона в цьому році це не про тяжкість, це про дорослу позицію людини, в якій є якась опора. І шістка, вона ще й про любов, але не про таку жертовну любов, а про вибір. Це добре, це не добре. Це роблю, це не роблю. Цих люблю, а цих уже ні. Яке ж головне завдання буде стояти перед Україною, перед українцями в цьому році? Поєднати з однієї сторони силу на енергії одинички з відповідальністю на енергії шістки, і все це буде відбуватися через рух і через зміни на енергіях п'ятірки. Давайте ще раз згадаємо, що одиничка – це у нас про лідерство, про самостійність, про незалежність, про новий шлях. І ці енергії будуть присутні в Україні в цьому році. Шістка – це про відповідальність за людей, за землю, за майбутнє, тому що шістка – вона про ресурси, а наша земля – це наші основні ресурси, правильно? П'ятірка – це про перехід, про той переїзд, про свободу, про ламання якихось старих форм, якихось старих систем. І про це треба знати, що ці енергії в нашому житті обов'язково будуть якимось чином проявлятися. При цьому є головний урок у нас – вчитися тому лідерству на одиничці, але без жертовності. І бути турботливими, але без самознищення. В 26-му році, року таких великих очікувань, але в цьому році Україна більше нікого не питає, а як правильно? Вона просто каже, ми вирішили так. Це якщо говорити про в загальному таке завдання для України. Але шістка, вона ще й про сім'ю, про дім, про партнерство і про почуття обов'язку. Тому що ця енергія ніби запрошує усіх нас прикрасити світ навколо себе, навести порядок, бути корисною, приділити увагу своїй домівці. Але при цьому в 26-му році оця енергія – це не енергія якоїсь такої
теплої сім'ї, а це як така якась сімейна комедія. Це ми з вами проговорили головні завдання для України, як от для країни. А шістка – це ще ж і про сім'ю, про дім, про партнерство, про почуття обов'язку. Тому ця енергія, така тепла, рідна, вона закликає для того, щоб прикрасити світ навколо себе, навести порядок десь, бути корисною людям. Але в 26-му році ця енергія – це не тепла сімейна комедія якась, знаєте, це драма з елементами трилера і вимогою навчитися бути стійкими в цьому русі, який весь час буде в 2026 році. Адже 2026 рік – це новий глобальний 9-річний цикл світу. Енергія старту і напору, і про це ніколи не треба забувати. А у нас він ще під впливом оцієї п'ятірочки, коли є зміни, коли є рух і коли п'ятірочка дає гнучкість мислення. Тому турбота цього року – це не вкутати всіх ковдрою, а бути тим, хто знає, як покласти дітей спадки, як здати якийсь звіт, як поговорити по душах з подругою, з мамою, з татом. І в той же час не забути про себе. Тому що шістка, в першу чергу, це про любов до себе. І головне завдання для нас, українців, в цьому році – це піклуватися, але при цьому не жертвувати собою. Брати відповідальність, але не застрявати в цьому почутті обов'язку, що я маю обов'язково комусь щось зробити. Не маєте. Зберігати стабільність, але при цьому бути завжди готовими кудись рухатися. Тобто оця гнучкість мислення має бути присутня кожну хвилину нашого життя в 2026 році. Тому що цей рік буде нас регулярно перевіряти. Ви піклуєтесь з любові чи з звички тягнути все на собі. Бо шістка, вона дуже любить всіх оточувати турботою, нагружати на свої плечі все, що можна і не можна, і тягнути це. Не можна так робити. Тому що під енергією числа одинички ви завжди маєте пам'ятати, що є ви в першу чергу. Якщо ви будете оце тягнути все на собі, то обов'язково чекайте тоді втоми в цьому році, роздратування, відчуття, що вас занадто багато просять, занадто багато людей. А якщо ви будете піклуватися про всіх, але з любові до себе, на вас чекає глибоке почуття задоволення. Ви відчуєте, що створюєте щось важливе, справжнє, стійке і цінне для вас і для тих людей, що вас оточують. А тепер поговоримо з вами про гроші, про економіку. Що ж буде відбуватися в 26-му році з цим? Енергія 6 у фінансах – це про відновлення, про якісь соціальні програми, бо це ж завжди турбота якась, про фокус на людях, про сім'ї, про громади. Але тут же буде присутня енергія одинички, а вона буде завжди вимагати нових рішень, нових моделей економіки якихось, самостійності, якихось винаходів, обов'язково це буде. Число 5, енергія п'ятірки, робить цей рік нестабільним, але перспективним. Тому що рушаться системи, з'являється щось нове, і там може бути якась перспектива. Що це означає? Тобто, можливі різкі зміни в якихось фінансових потоках, до яких ви маєте бути готові. Мають бути якісь нестандартні рішення, якісь нові формати допомоги чи інвестицій. Ви теж до цього маєте бути готові. І взагалі треба пам'ятати, що гроші будуть йти туди, де буде якийсь рух, адаптація, швидкість. Це особливість 2026 року для України і для українців. Тому
Основна рекомендація тут, що в 2026 рік це не про накопичення, а про розумне вкладання в майбутнє. Тобто на рівні країни це і про освіту, про перекваліфікацію, про якісь нові технології, про будівництво інфраструктури, про розвиток громад. І якщо говорити в цілому про фінансову таку ситуацію, то треба пам'ятати про те, що фінансова тема цього року буде тісно пов'язана у нас, нормальних людей, з почуттям обов'язку і з темою зобов'язань. Тобто дохід ми маємо сприймати не просто як якісь числа в таблиці, так, нашого там бізнесу, а відображення того, як ми вміємо будувати дорослі, чесні, зрозумілі усім домовленості. Наскільки ми можемо бути чесними самі з собою, з нашими партнерами. Що допомагає в цьому році? Коли ви просто збираєтесь, наводите порядок у своїх паперах, своїх рахунках, платежах, навіть в тих, які ви абсолютно давно відкладали, тому що шісточка буде давати ось таку енергію вам. Тут от така чесна домовленість, хто за що і скільки має платити, хто скільки має робити за цю плату. Планування з запасом і можливістю коригувати ось ці запаси. Обов'язково треба про це пам'ятати. Треба намагатися йти до стабільних, навіть, хай може бути якихось скромних, але зрозумілих джерел доходу. Тому що на п'ятірки такі ризиковані якісь речі у фінансовій системі можуть привести до хаосу. Що тут заважає нам бути успішними в фінансовій цій сфері? Давати в борг, особливо з жалю, коли когось жалко, і особливо близьким, тому що якщо ви будете це робити в цьому році, в борг давати, то це ахіллесова п'ята. Гроші можуть повернутися. Можете їх дарувати, але пам'ятайте, що коли ви даєте в борг, може бути так, що на п'ятірці вони не повернуться. Коли ви перекладаєте чужі фінансові завдання на себе, там виплачуєте комусь якісь кредити, ви не тільки не будете мати грошей потім, а ще й будете відчувати себе винними. Буде, знаєте, коли до вас будуть звертатися за якоюсь фінансовою допомогою, ви будете відмовляти в тому, щоб тягнути на собі всіх, допомагати всім. У вас буде таке відчуття, що якщо ви не допоможете, то все розвалиться. Ні, мої дорогенькі, нічого не розвалиться. В цьому році треба пам'ятати про свої інтереси теж. Знаєте, в кожного з нас є от така звичка терпіти якісь незручності, щоб когось не образити, щоб не піднімати конфлікт, коли нас просять про якусь фінансову допомогу. Добре, я допоможу, а сам буду перебиватися тим, чим можу перебиватися. Особливо це батьки, наприклад, коли діти просять. Такого теж краще в цьому році не робити. Це погано все закінчиться. П'ятірка тут в цьому році що нам шепоче? Якщо хочеш стійкості, навчися рухатися. Не бійся змінювати формат, в якому працюєш, якщо старий уже не працює. Це, що в рідні, це, що в бізнесі, треба обов'язково це пам'ятати. Нехай доходи будуть як будинок з міцним фундаментом. Не обов'язково розкішний якийсь, а надійний, де вам усім спокійно. Ось так треба відноситися в цьому році до фінансових якихось питань. Тепер трошки поговоримо про роботу, про державні структури, що тут у нас. Ці енергії і одиничка, і 6, і 5, коли вони збираються разом, вони дають можливість переформулювати якісь правила, щось трансформувати. В цьому році буде так швидко все відбуватися, що старі системи будуть не витримувати швидкості оцих змін. Нові системи, вони ще не будуть такими ідеальними, але вони вже будуть живими. Тому треба йти до цих нових систем, треба їх створювати на основі цієї турботи, про яку ми говорили,
і на основі того, щоб захищати інтереси людей в цій країні. У 26-му році змінюється підхід до управління на енергіях шістки. От з'являються нові лідери на одиниці, навіть часто неочікувані ці лідери. Авторитет більше буде давати не посада, а результат діяльності. Особливості роботи в 2026 році, тут може бути багато якихось змін, руху в роботі, якихось ротацій, можливе емоційне вигорання у тих на роботі, хто тягне за всіх. А запит в роботі буде на людяність, на професіоналізм. І це той рік, коли я відповідаю за людей, має важити більше, ніж я маю владу. Такі зміни мають відбуватися в 2026 році у державних таких структурах. Значить, будуть появлятися нові якісь люди. Цей рік дуже часто буде збільшувати навантаження на людей. І не тільки на роботі, а й в родині, в дружніх стосунках, в ролі того, хто завжди когось підстраховує, знаєте, є біля нас завжди такі люди. Буде здаватися, що у всіх щось відбувається нове, щось рухається, а ви, як оцей диспетчер, знаєте, там на вишці, розрулює, підтримує, вирішує, домовляється. І це нормально, тому що шістка, вона дуже любить бути потрібною людям. Але важливо пам'ятати, що бути потрібною – це не означає бути зручною для всіх, а забувати про себе. Добре допомагає в цьому році, що переглядати, що дійсно входить в зону вашої відповідальності, а що туди потрапило за звичкою або взагалі якось випадково. Відкрито домовлятися навіть у родині, з друзями, хто за що відповідає. Ділитися завданнями. Вміння сказати, я тут не справляюся, тому що це не слабкість, це зрілість. А енергія шістки, вона якраз про дорослу таку енергію, про зрілу людину. Небезпека цього року на роботі в тому, щоб застряти в такому якомусь режимі треба. Коли ви вже не пам'ятаєте, навіщо це ви робите, але продовжуєте тягнути, бо це так треба, то оце не треба робити. Коли не залишилося місця для натхнення в роботі, а є тільки список із якихось справ, які треба робити, це теж недобре. Турбота стала рутиною, а робота стала якимось таким нескінченним марафоном, то це не дуже добре в цьому році. Все рівно має бути весь час оця зрілість, усвідомлення, що я роблю і для чого я це роблю. П'ятірка тут нагадує, що знайди в рутині рухливість. Дозволь собі оновити якісь правила. Запитай себе, як я можу зробити те ж саме, але з меншими втратами для себе. Якщо вам хочеться змінити якусь сферу, навчитися новому, або переглянути свій наприклад, робочий якийсь графік, цей рік вам дасть такі ресурси, дасть таку енергію, зробіть це. Головне – діяти, опираючись на себе, на свої відчуття, а не з почуття обов'язку перед іншими, тому що дуже швидко можете перегоріти. І якщо відчуваєте, що ви перегоріли, то, можливо, пора перестати бути оцим головним робочим конем для всіх і стати господарем власної енергії. Це мої такі вам поради. Давайте подивимося, які будуть енергії, як будуть ці енергії діяти в стосунках, що ці енергії принесуть нам у цій сфері. 26-й рік в стосунках посилює енергію близькості, загострює тему сім'ї, дому, безпеки і змушує переглянути оцей формат «ми разом, бо треба». Ні. Тут якраз такий момент, коли хочеться любові, хочеться гармонії, хочеться тепла, хочеться сімейності. І оце тому, що треба, можливо, краще подумати, чи дійсно воно треба. В мінусі енергія шістки, що вона дає? Вона буде давати такі образи
емоційну втому, очікування якоїсь вдячності. А в плюсі це буде справжня підтримка, коли хочеться допомогти з задоволенням, коли всі наші зв'язки з близькими, з рідними, з подругами, якісь робочі зв'язки, комунікація з людьми стають глибшими. І в плюсі, коли біля нас починають з'являтися нові люди, якісь нові зв'язки, якась нова дружба, якісь носителі нових якихось знань, чогось цікавого для нас. Це дуже добре. Тут треба пам'ятати, що турбота – це не контроль, а єдність – це не самопожертва. Це той рік, коли кохання ніби вчить нас дорослішати. Це не просто романтика, а все, що пов'язано зі справжньою такою близькістю. Коли ми розуміємо межі один одного, коли ми можемо домовлятися один з одним, коли ми створюємо якусь спільну реальність, більше розмовляти, домовлятися, жити поруч, відчувати одне одного. Якщо ви в парі, то цей рік може висвітлювати якісь старі перекоси. Хто більше дає, наприклад, хто більше бере, хто говорить, а хто мовчить і терпить, хто приймає рішення, а хто тихо підлаштовується під них. Можуть бути такі ситуації, що це все буде випливати на поверхню. Але це не буде відбуватися для руйнування, а для того, щоб просто обновити цю угоду між вами. Щоб перестати тягнути все на собі, щоб сказати ніби одне одному, от мені це важливо, а тобі що важливо? А якщо ви без пари в цьому році, то це хороший такий рік, тому що він може принести дуже гарні стосунки. І це будуть стосунки не про метеликів, не про романтику, там як в кіно, а це будуть такі зрілі стосунки. Вони можуть бути надовго. І це будуть такі стосунки, коли з'явиться вміння бути поруч з людиною, яка тобі подобається, з якою тобі добре. Це про повагу в стосунках, про чесність, про рівноправність. Це енергія шістки, яка працює ось так. І тут важливо не плутати любов з обов'язком бути поряд, тому що так складається життя. Не вступати у ті відносини, де особливо жінкам знову хочеться когось рятувати, переробляти, заслуговувати любов. Все має бути в рівновазі. П'ятірка. Тут додає важливий такий акцент, енергія п'ятірки, що справжня близькість можлива тільки тоді, коли у кожного залишається право на свою свободу, на вибір, на те, щоб бути собою. Вчіться говорити. Не заради конфлікту, починаю кричати, вирішати, доказувати щось своє, а для того, щоб внести якусь ясність. І вчіться слухати, а не тільки своє давати. Не для того, щоб догодити, я слухаю людину, близько для мене, а для того, щоб зрозуміти. Можливо, саме цього року ви зрозумієте, що зріле кохання – це не те, де все ідеально, а те, де можна бути справжніми, де можна бути разом. Дуже важливо для нас, для українців, ще зачепити таку тему у 2026 році, як здоров'я і наш емоційний стан, психоемоційний стан. Це дуже важливий момент, дивлячись на ту ситуацію, яку ми з вами проживаємо. І шістка в поєднанні з п'ятіркою – ситуація, коли ви дуже перевтомлюєтеся, коли ви емоційно виснажуєтеся, коли з'являється психосоматика, незрозуміло чого і як починає щось боліти, потім пропадаєте. В 26-му році тіло буде ставати дуже важливим індикатором правди, такої, що з нами відбувається. Тому хронічні стани наші, вони можуть загострюватися, якщо ігнорувати відпочинок. Тому в 26-му році перед нами стоїть таке завдання.
навчитися відновлюватися, а не виживати. Розумієте? Що б з нами не траплялося, як би там не було, треба навчитися відновлюватися. Брати звідкись енергію, щоб іти вперед. Тому що виживати – це просто означає просто тягнути на собі, доки я можу тягнути. Це все весь час про те ж саме виснаження. Відновлюватися – це обов'язково дати собі дозвіл жити. Мати енергію для того, щоб жити. І над цим треба буде обов'язково працювати. А на рівні країни – це про реабілітацію. Про те, щоб повертатися до нормального життя, не дивлячись на те, що йде війна, країна має жити, країна має відновлюватися, країна має процвітати. Треба обов'язково берегти тих, кого любиш. Але не з такої ситуації виснаження, а з повноти. З того, що в мене є енергія, і я можу нею поділитися. А якщо в мене виснаження емоційне, фізичне, ментальне, то це дуже великий ризик. Не тільки для мене, але й для усіх людей, які біля мене. Тому що люди дивляться на тебе, здається, що ніби все в порядку. А насправді всередині ти як вичавлений лимон. І нікому про це не говориш. Тому що на щитці ми тягнемо на собі дуже багато. І турбота, і відповідальність, і бажання бути надійною опорою для всіх. Треба пам'ятати, що навантаження в цьому році, із-за цієї швидкості, із-за цього руху, із-за цього новаторства в усьому, що все буде змінюватись дуже швидко, навантаження буде зростати. І зовнішнє, і внутрішнє. І тому тут важливо дуже пам'ятати, що відпочинок – це не є нагорода для нас, а це необхідність. Якщо є якийсь зрив в нашому житті, то обов'язково після такого зриву має бути відпочинок. Ми маємо відновитися. Розумієте? Дозвольте собі змінювати ритм. Сьогодні бути супергероєм, наприклад, а завтра просто людина з книгою, яка лежить закутана в плед на дивані і читає собі. І це нормально. Дозвольте собі це робити. Прислухайтеся до тіла. Тому що якщо є втома, роздратування, безсоння, тяга до солодкого або сльози, взагалі на рівному місці, як то кажуть, то це не про капризи. Це про те, що мені потрібна перерва, мені треба відновитися, відпочити. Число 5, в енергія п'ятірки, нам дає весь час прискорення. І із-за цього прискорення підсилюється нервове навантаження, яке може провокувати вас на якісь імпульсивні рішення, на безсонні ночі, на якийсь поспіх. Зупиніться, відпочиньте, дайте собі час обдумати все і тоді рухайтеся. Тому що рух дуже важливо в цьому році чергувати з відновленням. І це можна легко зробити через медитації, через тишу просто, через природу. Проста їжа якась, щоб не забрала у нас енергії на перетравлення, так? Тепла ванна, вимкнений телефон і включена увага до себе. Так би я сказала. Більше давати собі якихось піших прогулянок, плавання, менше користуватися соціальними мережами, організувати собі режим сну. Тобто, головне дати собі оцей внутрішній дозвіл на те, що піклуватися про себе – це не про егоїзм. А в 2026 році піклуватися про себе – це зріла любов. І з неї все починається. Ось мої золотенькі такі основні теми, які я на сьогодні вибрала. Давайте підведемо з вами підсумки по Україні. Тобто, 26-й рік – це рік, коли Україна починає свій новий етап самостійності, вчиться поєднувати з однієї сторони силу, з іншої сторони людяність, рухається обов'язково вперед, навіть якщо цей шлях не завжди буде ідеальний для нас, такий, як ми хочемо. Обов'язково рухатися вперед. Це не буде легкий рік, але він має бути чесним. Це рік не про героїзм, а про зрілість.
І не про жертву, а про правильний вибір. В цьому році ми, українці, наша держава вчиться жити, а не тільки боротися. На енергіях шістки це дуже добре ми будемо відчувати. І ось цей рік – це не просто черговий якийсь відрізок життя, це етап нашого дорослішання. Не того, що нав'язують нам зовні, там, будь сильним, відповідальним, зручним, а того, що народжується от зсередини нас. Коли ви самі вирішуєте для себе, де ваша міра турботи, яка вона, ваша міра любові, ваша міра участі. Все ви переосмислюєте ось ту відповідальність, яка лежить на ваших плечах. І вчитися розрізняти, де я дійсно потрібен, а де я просто боюся відпустити. Що роблю з любові, а що зі страху, бути поганим, нелюбимим, наприклад, самотнім. Цей рік допомагає всім нам, українцям, вийти зі сценарію «я повинен» і перебудувати його на сценарій «я вибираю». Якщо ви побудуєте цей рік на основі поваги і любові до себе, то ви станете опорою для себе на багато років вперед. І ви будуєте стосунки, в яких не треба прикидатися. Роботу, яка не виснажує, а розкриває вас. Фінансову систему, де є з одної сторони дохід, і з другої сторони спокій, тому що дохід може не такий бути і великий. Цей рік вас може навчити давати собі стан, в якому вам добре з собою навіть у тиші. І якщо під кінець року ви раптом зловите себе на думці, я не зобов'язаний всім давати, але те, що я даю від серця, то це значить, мої дорогенькі, що цей рік ви прожили правильно, ви прожили його в точці сили. Тепер ви знаєте, який цей рік, і постарайтеся прожити його достойно. У вас, я думаю, є всі інструменти для цього. Пам'ятайте про те, що 2026 рік – це рік не універсальний. Він дуже різний для кожного. Хтось у ньому будує нове життя, хтось завершує старе, хтось нарешті починає жити не з почуття «треба», а з почуття «я хочу». І якщо ви відчуваєте, що стоїте на порозі якихось важливих змін і хочете зрозуміти, який у вас ваш персональний рік, які ваші персональні енергії є у вашому персональному році, тому що вони дуже близькі вам до тіла, ви дуже добре будете їх розуміти, де ваша точка опори, якщо хочете знати, і як не вигоріти, допомагаючи всім навколо, то можете приходити до мене на консультацію. Ми вирішимо всі ці проблеми. Посилання під відео. Якщо вам це відео було корисно, якщо воно вам сподобалося, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки. Пам'ятайте, що в цьому місяці ми маємо починати з вами навчання нумерології. І щоб не пропустити важливі для вас відео в цій темі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Цей рік дуже чутливий до чесності. І я вас прошу, напишіть мені прямо зараз в коментарях. У 2026 році ви готові, після того всього, що я вам розказала, тягнути все на собі? Напишіть мені це чесно. Що відбувається зараз в вашому житті і як ви постараєтесь це змінити в 2026 році. Почніть от з такої чесності в коментарях, і ви побачите, що рік, цей 2026, відповість вам як найкраще. Зі своєю чесністю, зі своєю турботою, зі своїм почуттям відповідальності, обов'язку, корисності і ресурсів. Всього вам найкращого у 2026 році, мої любі українці.
А з вами була сьогодні я, Лілія Таратуто, нумеролог України.